Так батько Олександр Щогорцов вчить 7-річного сина Кирила стріляти з лука. Я бачив в кіно, що там стріляють по лукам. Давно хотів попробувати. Дуже цікаво, чоловічі розваги. За словами дружини Світлани, подивитися Мукачівський замок вони приїхали із Запоріжжя. Були останній раз 10 років назад. І це приїхали, знову приїхали подивитися по замкам, поїздити, подивитись. Ну, все дуже гарно. Він запам'ятався нам за 10 років, от, ну, найкращий чомусь. Не знаю чому, ось до нього більше всього лежало. Дуже хотілося повернутися сюди. 8-річний Ігор Вучкан на гончарному колі робить тарілку. Майстер-клас з гончарства в Мукачівському замку провели вперше, розповіла керамістка Віра Шитік. Станочок тільки запустили. Звичайно, щоб народні традиції не вмирали, щоб все відроджувалося. Зараз є тенденція дійсно до відродження народного мистецтва. Воно, по-перше, корисне. Що глина, що дерево, що ткацтво, розвиває моторику рук, воно взагалі, людина починає мислити, думати, насправді творчо, і діти виростають наші більш такими культурними. Ляльку-мотанку вчить виготовляти дітей Біата Столяренко. Так, крутимо активно, тому що це буде саме основна частина нашої ляльки. Лялька-мотанка – це загальноукраїнська цінність, так? Вона має певні свої особливості. В кожному регіоні роблять свої ляльки-мотанки. Десь роблять хрестик такий ленточкою, але хтось робить, що не можна ляльці-мотанки робити очки. Але тут ми це не забороняємо. На Закарпатті оцю українську традицію переробили під себе. Тобто, як дитина бачить, ми все даємо власно. Тобто, навіть матеріали, які підбираються, дитина підбирає сама. Ми не нав'язуємо якісь стереотипи, є загальна цінність, це мотанка. З простих, зручних засобів, ручна робота. Окрім майстер-класів, в замку Паланок показали також вистави Мукачівського драмтеатру, розповів директор музею Михайло Беликанич. Три вистави. Перша – це театралізоване дійство «Святий Мартин», друга вистава – це буде для діток, балада про Агнешку та двох лицарів-суперників, а на вечір – це вечірня вистава «Князь Корятович». Протягом дня також буде відбуватися концерт за участі мукачівських творчих колективів, а також в нас була екскурсія по замку костюмована. За словами Михайла Беликанича, тривав захід в Мукачівському замку Паланок до 20-ї години. Оксана Ушакова, Андрій Гіцем. Новини на Суспільному.